За минулу добу в Україні виявили 2160 нових хворих на COVID-19. Найбільше хворих у Львівській області та столиці. Станом на 21 серпня по країні госпіталізували 487 людей. У МОЗі говорять, що це найбільша кількість людей, яких ушпиталили за добу протягом всієї пандемії. У МОЗ зазначають, через велику завантаженість лікарень хворими у міністерстві наразі переглядають показання до госпіталізації. Доставлятимуть в лікарню хворих на COVID-19 лише у важких випадках. Загальна захворюваність в Україні від початку пандемії сьогодні перетнула показник у 100 тисяч. Ми вже переступили поріг в 100 тисяч захворівших за весь час пандемії в Україні. При цьому загалом одужало 51 078 пацієнтів, а летальних випадків – 2207.